Це таксі без водія за останній рік здійснило 50 тисяч пробних поїздок із пасажирами. Безпілотний автомобіль створив китайський стартап. Місцем експериментів стало місто Шенчжень, де мешкає 18 мільйонів осіб. Тепер усі зареєстровані самокеровані автомобілі офіційно виходять на дороги жвавого району Футянь. Щоправда, на пасажирському сидінні однаково має бути водій. Це дуже вплине на автомобільну промисловість. Тепер нам дали значно більше території, тому ми можемо використовувати роботаксі і одночасно тестувати роботу автономної системи. Розробники кажуть, що запуск служби роботаксі дасть змогу отримувати більше даних і швидше удосконалювати безпілотні технології. Одночасно в місті є великий державний парк електричних таксі. Плата за проїзд нижча, ніж на безпілотній машині. Це серйозна конкуренція. У Шенчжені створення безпілотної машини втричі дешевше, ніж у США, але виторг від поїздок у 12 разів менший, ніж у Каліфорнії. Тож цей бізнес не найпопулярніший. Розробники роботаксі сподіваються здешевити поїздки завдяки масштабному виробництву автомобілів. Безпілотні таксі також є й в інших китайських містах, зокрема в Гуанчжоу і Пекіні. Але лише в Шенчжені розробили спеціальні правила для автономних машин на випадок аварії. Якщо в роботаксі буде водій і ДТП трапилося з його вини, то він і відповідатиме. Інакше відповідальність ляже на власника машини.